Сесія міської ради для Володимира Хомка розпочалася з приємного сюрпризу. Жилет гонщика йому, як почесному члену клубу, вручив голова спілки вболівальників з-під вею Сергій Головня. А далі було гаряче – від гострих заяв і звернень. Найбільше від міських депутатів дісталося уряду Арсенія Яценюка. Зокрема, найбільш хвилююче питання – а це, як із запровадженням нового закону мешканці будуть самі утримувати житло і де тепер шукатимуть гроші на капітальні ремонти. Міський голова Володимир Хомко обурений халатністю урядовців, які покинули мешканців багатоповерхівок на призволяще. Але обіцяє, місто обов'язково започаткує власні муніципальні програми, які допоможуть містянам фінансувати дороговартісні ремонти. Шкода лише, що держава і уряд від цього відхрестилися. Пропонував наступну річ зробити. Подивіться, скільки в середньому будинку заходить грошей у виді пенсій, субсидій і так далі, і скільки треба, щоб вийшло на їду, на одежу і на утримання будинку. Якщо ця сума співрозмірна, то можна говорити про нормальний результат. Але якщо заходить, наприклад, умовно в будинок там 1000 гривень, а вийти повинно 2000, значить щось треба робити, бо не буде утриматись будинок. Тому пропозиція дуже проста. Говорив це і прем'єру, і віце-прем'єру. Повинна бути програма підтримки капітальних ремонтів. Інакше буде соціальний вибух. Закон України про особливості здійснення права власності в багатоквартирному будинку набув чинності 1 липня поточного року. Згідно цього закону, власником будинку стають самі ж мешканці багатоповерхівки, а співвласниками стають, наприклад, ті магазини чи нежитлові приміщення, які є у даній будівлі. Щодо управління будинку, то мешканці самі повинні створити ОСББ чи приєднатися до управляючої компанії. Також плату за утримання будинку рівняни визначатимуть самостійно. Міський голова Рівного Володимир Хомко каже, здивований, що ніхто людей не повідомляє про такі суттєві зміни. Настільки важливий, революційний і дражливий закон, що мене просто дивує, що не по телебаченню йде, ніхто його не коментує. Я приходжу у двір, люди поняття не мають, що ввели такий закон, який змінить життя всіх, і вас в тому числі. Тому, з моєї точки зору, повинна бути якась програма, яка щоденно товкти людям, що буде раз. По-друге, треба якісь такі ввести речі, які б трохи захистили громадян, хоча б на цей період. Тому Володимир Хомко разом з депутатами вирішили ухвалити звернення від Рівненської міської ради до голови Верховної Ради та прем'єр-міністра України стосовно цього закону. Рівненська міська рада та виконавчий орган місцевого самоврядування Рівного звертається до вас із вимогою доручити Мінрегіонбуду прискорити розробку всіх необхідних підзаконних актів, створивши для цього тимчасову робочу групу із залученням представників місцевого самоврядування різних регіонів України, представників ЖКГ, а також голів ОСББ чи інших форм самоврядності мешканців багатоквартирних будинків для врегулювання та допрацювання практичних особливостей використання даного закону. Ще одне з важливих питань, яке було розглянуте на сесії, стосувалося підприємців. Вони не згідні з нововведеннями, які пропонує Верховна Рада України стосовно касових апаратів. Тому підприємці написали звернення до міської ради на їх підтримку. Ми, підприємці Рівненщини, просимо вас цілковитого розуміння та підтримки у наших вимогах до уряду. А саме, утримуватись в майбутньому від підготовки та ухвалення нормативно-правових актів України, спрямованих на різку зміну оподаткування та державного регулювання малого підприємництва. Володимир Хомко підтримав підприємців, адже зараз приймати такі закони, коли країна має проблеми, особливо в економіці, це неприпустимо, вважає міський голова. Я свою позицію висловив. Я не кажу, що я категорично проти цих автоматів, які рахують касових апаратів. Ні. Але настільки важкий період зараз, що просто вибрали найгірший момент, коли їх запроваджувати. От дивіться, я вам проказав, Азот зупинився, по пиву ви бачили проблеми, можете поговорити з будь-яким підприємцем і цими проблеми, і ще зараз пару тисяч людей закине свою роботу, бо не зможе купити такий дорогий апарат. Воно зараз саме це потрібно. Дайте хоч якийсь, щоб підйом в економіці був, дайте дихнути повітря. І тоді дійсно вводити такі європейські норми.